Прошу встати, судді. Так, все, я прошу сідати. Так, шановні колеги, на пленарне засідання другого сенату внесено питання про справи номер 3-67/2022 за конституційною скаргою Душенькевича Анатолія Володимировича щодо конституційності абзацу 2 частини 1 статті 483 Митного кодексу України. Розглядаємо справу у формі письмового провадження. На пленарному засіданні присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Домак, Володимир Мосік, Олег Первомайський, Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого сенату судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Шановні колеги, у кого з вас є самовідводи? Немає ні у кого, отже, в такому разі кворум для проведення засідання Сенату є. Головою на засіданні старший за віком суддя Сергій Головатий. Відповідно до регламенту наше засідання фіксують відкриту частину і ведуть протокол. Записи буде відповідно оприлюднено на веб-сайті судді, як те визначає закон України. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя доповідач у справі колега Володимир Мойсик. 16 листопада наш Сенат ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. І надаю слово судовому розпоряднику для інформування суду щодо прибуття учасників провадження на це засідання. Прошу вас. Дякую вам, високий суд, шановний голово засідання. Інформую, що всі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату присутній постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін, від суб'єкта права на конституційну скаргу Душенькевича Анатолія Володимировича на адресу суду надійшов лист, в якому він повідомляє, що не може взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Також від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича надійшов на адресу суду лист, в якому він просить розглянути справу за його відсутності, і він відсутній на засіданні з поважних причин. В залі засідань знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую. Дуже вам дякую. Отже, колеги, з'ясовуємо можливість розглядати справу за відсутніх двох учасників суб'єкта права на конституційну скаргу спочатку Анатолія Душенькевича. Шановний колего, суддя доповідач. Не заперечую. Не заперечую. Ніхто не заперечує суддів? Ні. Будь ласка, ви, Максим Євгенович. Я не заперечую. Не заперечую. Отже, тоді ставлю на голосування цю пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на скаргу. І відповідно так само з'ясовуємо це питання стосовно представника президента судді Сергія Дембовського, шановний колега Мосік. Не заперечує, судді теж не заперечують, я розумію. І ви не заперечуєте, але я ставлю питання це на голосування. Одноголосно ми ухвалили. А за такого голосування ми продовжуємо розглядати справу. І я надаю слово. Роз'яснюю, я бачу, що присутні в залі ті самі особи. Роз'яснювати права обов'язки учасників і присутніх в залі я не буду. От, тому з'ясовуємо, що ми з'ясовуємо. Ми з'ясовуємо. Прошу. Да, ні, я ж маю перед тим, як надати вам слово, шановний колего Мосік, маю запитати у Максима Євгеновича, чи є в нього клопотання або письмові заяви, які б він бажав заявити до початку розгляду справи. Дякую, ваш честь, за можливість надане слово. 7 лютого 8 лютого було надано до канцелярії суду клопотання. Я зачитувати його не буду. Суть зводиться до того, щоб об'єднати. Прошу його розглянути. Там є 3 справи. Дякую. Дякую, шановний Максим Євгенович. Я думаю, що суд це розгляне в закритій частині відповідно до порядку.
Звичайно, що ми розглянемо ваше клопотання, але це буде не в відкритій частині. Слово для викладення змісту конституційної скарги і підстав для відкриття провадження в цій справі надається судді-доповідачеві колезі Володимиру Мосіку. Прошу вас. Дякую, пане голово засідання, шановні судді Конституційного суду, присутні. До нашого суду звернувся Душенькевич Анатолій Володимирович із клопотанням перевірити на відповідність частині 1 статті 8, частинам 1, 4 статті 41, частині 2 статті 61, частині 4 статті 64 Конституції, абзац 2 частини 1 статті 483 Митного кодексу, далі кодекс, у частині лапки накладення штрафу в розмірі 100% вартості товарів, безпосередніх предметів порушення митних правил з конфіскацією цих товарів. Це покарання накладається на осіб, які перемістили товар через митний кордон України з приховуванням від митного контролю. Душенькевич 23 серпня 2020 року перемістив через митний кордон України транспортний засіб та подав до митного органу для митного оформлення підроблений документ, рахунок, фактуру, що містив неправдиві дані щодо преференційного походження товару та його фактичної вартості. Зазначені дії мали ознаки порушення митних правил, установлених частиною 1 статті 483. Посадові особи Державної митної служби склали протокол про порушення митних правил Душенькевичем і направили його до суду. Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області постановою 18 грудня 2021 року, яка була залишена Закарпатським апеляційним судом без зміни у березні 2022 року, визнав Душенькевича винним у вчиненні такого правопорушення і наклав на нього адмінстягнення у вигляді штрафу в розмірі 100% вартості товарів автомобіля, це сума 159 338 гривень. Душенькевич вважає, що ця норма, стаття 383 кодексу, не відповідає Конституції, оскільки не забезпечує принципу індивідуалізації покарання, адже не дає змогу суду призначити покарання, враховуючи ступінь тяжкості вчиненого правопорушення особи винного, обставин, що пом'якшують або обтяжують відповідальність. Така норма не відповідає принципу верховенства права суспільним інтересам та є непропорційним втручанням держави у життя і у права громадян. Шановний Максим Євгенович сказав, що у двох сенатах є три провадження, два із них у нас. На сьогодні призначено об'єднання в рамках сенату, а з двох сенатів об'єднує Велика Палата. Я доповідь закінчив. Дякую за увагу. Дякую, шановний колего. Які є запитання до судді доповідача колеги? Немає. А тоді, чи є додаткові матеріали, які-небудь у судді доповідачів, колег немає, у вас, Максим Івановичу? Немає. Тому я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на цьому етапі, на відкритій частині пленарного засідання другого сенату завершеним. Я думаю, що ніхто не заперечує. Прошу проголосувати, щоб це формалізувати одноголосно ухвалено. І тому, шановні колеги, і присутні, другий сенат переходить до закритої частини пленарного засідання ухвалення. Рішення цієї справи, відповідно, це рішення буде оприлюднено на нашому веб-сайті. І на цьому відкриту частину пленарного засідання другого сенату оголошую завершення. Встати, суд іде.